Вітаю всіх, хто завітав на цей відеоролик. Сьогодні ми починаємо виживати у грі Scrap Mechanic. Це гра про планету гномів, де можна будувати різні цікаві веселі речі. Тому я впевнений, що буде нам весело і цікаво. Готуйте свої улюблені напої і приємного вам перегляду. Ніфіга собі! Ти бачиш цю анімацію нову? Де, блядь? Я от запуст... А, чекай, тобі... Оу, шіт! Найс тут анімація. Тепер тут камера так летить, коли ти запускаєшся, тепер камера так летить. От, я лежу на землі, встаю такий. О, божечки, ми впали. Так, все. Да, можеш приєднюватись. Тому, напевно. Що тому, напевно? А, да. Ну, так швидко загрузило. А, да, 100%. Єбай, та ти що? Що за таке? А ти хвилин такого нічого не було? Що не було? Ні, а, ти зараз дивишся то відео? Так. Ні, не було, ми зразу появлялись перед тим. Чекай, я щось тут не йшов. Що це таке? Блядь. Що я з тим маю зробити, дивись? Пікап нахуй треба його, то і все. Що? Пікап? Make sure you play... On the lift. Оу. А. Що? Не так, блядь. Так. Holy shit. What the fuck? Oh my god. Намасте, а чи ж, а як то будувати тут? L. Нажміть L нахуй. І нахуя я то зробив оце? Що зробив? Забирай. Забирай того дебіла. Я йду всередину. Чуєш пікап, а як його тут... Його десь підключити можна? Пікап, я забіг пожежу. Бля! Шо? Він провалився. Бува. Гатон, вернися. Піздец. Сука, граю в ігру 2 години... Да, 2 години, ага. 2 хвилини, блядь, вже бах нахуй не йшов. Ой, треба його потушити. Ти хоч потухший мусор. Потуши його. Чекай, я відерка збираю. Таке управління, ніби я льотаю, а не ходжу. Oh, I don't know. Бля, так прикольно тут туди-сюди. Ну. Чекай, я ще відерку дишу. А можна показати мені фов? Ой, максималочку давай їбанем. Нихуя. А, на мене напали! На нас напали. Фреймрейт, ленвич, туди-сюди. Хто напав вже? Та я вже його розвалив, як бачив. Мене та водичка. Ну. Буль-буль-буль. Гном. Такий буль-буль-буль. Дай відра мені, курва. Та йди шукай. Піздец. Ну. Я пішов в сундуки пиздити. Непогано, да? Not bad, not bad. О, хавчик. А я буду тушити. Ти бачив, що ми минулого разу провтикали, коли ми перший раз сюди зайшли? Бачив цей прикол? Який? От, отут, де плюс-мінус розказується, що нам вообще треба робити. А ми тупо вообще, сюди ніхто не додумався забігти, я тут. Дивись, що провтикали. По-перше, отакий плакат, який показує, що тобі можна вообще з тим робити. Ага. А тут сіміна стартові є, поняв? Бля. Колесо от зразу є, дивись, в тачці, бачиш? Тут тачка була. Колесо я маю, до речі. От, я друге вже маю. Залутавши всі необхідні речі, ми вирушили до наступної локації, до напівзруйнованої будівлі. Там повинна була бути батарейка, яку треба було принести назад в наш корабель і активувати верстак. У мене є куча... О, батарейка! О, то треба отнести до той от, на базу. Давай, втикай батарейку. Ставивши батарейку на своє місце, ми активували верстак, який дозволяв нам скрафтити стартовий автомобіль з найдешевших матеріалів. Крафтити його ми не стали, а вирішили зразу бігти на наступну локацію, де планували осісти і думати, як розвиватися далі. Так, собственно, що там? Ми треба знайти механік стейшн. Що? Станцію механіка, походу, якусь. А, ну це от, да. Окей, а як карту відкрити? Карти нема, ти типа от нажав на ту мітку, а, і воно, бачиш, от впереді є. Угу.
Так, ну тут можна по дорозі оцю тему залутати. О! Така двіжуха. Ну. Диви, диви, вони рокіровочку замутили. Яку нахуй рокіровочку? О! Нахуй. Ми їх розібрали. Да, оцю штуку треба розбирати. Тільки де друга? О, вилка. На, нахуй. Добре. Там багато тем. Наша перша станція. Да. Так, так. Ні, чекай, нам. Окей. Нам сюди показує. А, да. Зверху. Мітка. Тут ще одна батарейка. Тут вилочка. Так, батарейку взяв. Бум. Я активував. А, тут вот крафтбот. І тут все можна робити. Та. Так, о, крафтбот я можу вже зробити, кстати. Ну да, по ідеї нас всього хватає. На. Такс. Угу. Такс, і що ще? А, плат. Маєш плати? Треба ще 5. У мене 5. Такс, добре. Все. Крафтбот. Погнали. Зараз буде доставочка. Ще бам, така дура впала. Та-да, до речі, мені не подобається, що воно таке велике. Так. Гц, погнали. Тут будемо обживатися? Чи біля кордону? А я от думаю. Будемо знову жити в тих дічах, чи побудуємо собі домики з нуля, знаєш, як от містечко таке? Не знаю навіть. Та ні, то. Давай, втвори. Формети. Так, добре. Ви ідеально, нахуй. Крафтбот є. Тоді я погнав лутати, напевно, клей з-під води. Дерево, клей. Нам треба купочки всього чечки. Я не поставлю. Його нема нахуй. Так, а ось... Ну я от зараз буду клей робити, щоб ми хоча б собі сундук зробили. І тоді, напевно, треба бігти вбивати ботів, бо нам потрібні ті кити, метал. А тоді можемо робити машину і переробочик, щоб ми собі возили тут деревину, чи метал, чи що нам треба. Ти, до речі, на ліжку за той? Зачекався? Так, да, вроді. На якому? А може не зачекався взагалі? Я на верхньому зачекаюсь. Після того, як ми прибігли на нову локацію, ми зразу ж скрафтили верстак, в якому можна крафтити вже все, що нам потрібно. Ми зразу ж вирішили скрафтити невеличкий ящик з металу і клею, скинути туди речі, які вже маємо, і бігти лутати все, що є навколо нашої локації, бо нам були потрібні ресурси. Бачив? Ні, але я знайшов мед, а я пам'ятаю, що він для чогось дуже нам потрібен був. Зайди, зайди! А! Ну, і там був там? Цей компонент. А зелений ящик? Що, гоніш? А я? Ні. А, ні. А чо ти впав? Ти вони не впав? Та-та-та. Я рвусь. Ще одна. Впала. Ти поняла, впала. Хорош. Шупу робота вся, блядь. Що швидше їсти і веселіше буде, прикольно. О! Ти знайшов придорожній бар? Так, так. Обкрадаємо всі світильники. О, до речі, так. По поверненні додому у нас були цілі інвентарі різних ресурсів, які дозволяли нам братися за крафт. Власне, чим ми і зайнялись.
Ну і звичайно, що першим ділом ми взялися за крафт автомобіля. Я пішов. Мід треба для коліс. Йоп. Ти мене головою впечатав. О, чуєш, тут від першого лиця наверху вообще тема. А отак ні. Так, нам потрібна оця штука. Крафт. Після того, як ми збудували автомобіль, ми скрафтили для нього багажник, щоб можна було перевозити ресурси, наприклад, деталі, які лишаються після жовтих роботів. На цій позитивній ноті я буду закінчувати першу серію. Наступна серія незабаром. Продовження очікуйте. Ну а я хочу подякувати всім, хто подивився цей відеоролик, особливо тим, хто дивився цей ролик до кінця. Всім гарного настрою, всім па-па!